Кращі серед кращих. У Києві відбулася церемонія нагородження національної премії «Телетріумф». З 26 поданих заявок від каналу ТВ5 у фіналі взяли участь 15. Цього року наша команда повернулася з вражаючим комплектом статуеток. Тріумфаторів зустрічали гучно з оплесками. У 6 можливих регіональних номінаціях телеканал виборов усі 6 нагород. Серед переможців – ведучий Андрій Богданович, програма «Велотревел». Команда проекту «Донбас сьогодні» цього разу перемогла одразу у 3 номінаціях. Інформаційна програма, документальний фільм і вже 3-й рік поспіль кращим репортером стала Євгенія Мельник. Стоит колоссальнейший труд команды. Это бессонные ночи, это огромный объем работы. И задействован, наверное, каждый, начиная от оператора, водителя, который с нами вместе ездит, потому что работаем мы в небезопасных условиях, заканчивая монтажерами, звукорежиссерами, всей командой. Ще одну нагороду отримав репортаж зі спецпроекту «Долі. Діти системи». Для журналіста Марія Маракелян це перший телетріумф. У циклі сюжетів вона розповіла глядачам про дітей, які позбавлені батьківського піклування. Это очень приятная награда, потому что ребенок, чью историю мы показывали в сюжете, он уже в семье. На самом деле, вот это заслуга всей команды. Редактора Натальи, это была ее идея, режиссера монтажа Ларисы, дизайнер Катя, Юра, оператор. Они все, и я вместе с ними, мы волновались за судьбу этого ребенка, и я рада, что все так хорошо сложилось. Вот мы будем об этом помнить и побольше таких проектов.